Привіт, чемпіон! Відео спонтанне, і сьогодні ми поговоримо не про мотивацію, не про якісь там надуті, роздуті теми, які піднімають в онлайні, а саме в Ютубі вже дуже багато спікерів, інших тренерів і псевдотренерів. Сьогодні хочу сказати про те, щоб ми завжди залишались собою. В нас будувалась та людяність, яка десь не вибудовується в тих жадних людей, які постійно хочуть краще, але нічого для цього не роблять. Та людяність, яка буде в першу чергу тебе ставити перед дзеркалом і показувати тобі, наскільки ти є хорошим чи хорошою. Як це відбувається? Ми часто гуляємо парками, часто гуляємо різними такими місцями, які просто нас захоплюють. І що відбувається? Ми бачимо там сміття. І перша увага в нас виникає, ну, прибиральники не прибрали. Але є наслідок. А є ще ті люди, які зробили цей наслідок. Тобто, хтось все-таки в цей мусор викинув туди. Вони втрачають ту людяність, вони втрачають той свій авторитет перед самим собою. Тому що, як би це не було, здавалось там круто десь помусорити, порушити правила. Але якщо чистота людини зберігається зовні, якщо вона не смітить, та чистота зберігається всередині. А що робиться з тими, хто сидить і мусорить, і залишає після себе сміття, і вважає, що це десь круто? Зовсім ні. Вони отримують просто цей бруд усередині себе, а потім проявляють його назовні, навіть в найменших речах. Тому слідкуй за собою, будь собою, будь людиною, якою ти можеш пишатись, тому що помусоривши, ну так, ти нашкодиш прибиральниці, нашкодиш тим, хто там буде прогулюватись. Але це все є просто мізер. Ти нашкодиш самому собі, тому що твоє прізвище вже буде не так твердо стояти. Твоя гордість буде сформована не оточенням, те, що вони скажуть, все рівно. І чим більше ти робиш таких кроків, несвідомих, а може й свідомих, розумій те, що б'ється твоє его, б'ється та внутрішня. Б'ється твоя внутрішня. Година? За 20? Четверта. Б'ється це твоє его, і воно стає чимраз тим більше похитане. Не повністю его, там ти ходиш постійно себе поважаєш, а внутрішнє его твоєї душі, коли ти себе любиш і тебе люблять всі довкола. Тому так багато людей, які постійно мусорять, які постійно відводять свої дні на те, щоб зробити щось непристойне або якусь пакость. Тому подумай над собою, подумай, як ти розвиваєшся, подумай, як ти себе любиш. Тому що те, що проявляєш зовні, це будує твій внутрішній бренд. А твій внутрішній бренд будує твій зовнішній. Про це я хотів поговорити. Щасливо!